іду, далекі гори на широкі, повні від порошу, вітру зорі, а мені не спадати, що летів на вітру крилах, на кичері, і Дніпрові дістанці.
Ви знаєте, в мене найтрагічніша певна доля, тому що я виходжу по завершенню усіх концертів і кажу про те, що воно концерти вже завершені, ось так. Тому дякую за ваші посмішки, принаймні. Ну, у таких випадках прийнято говорити так, ви хочете музики від артистів, а артисти хочуть жити. От так. Ну, і в принципі, я сама цього хочу. Але, на жаль, або на часі, я не знаю, є така річ на світі, як час. І є така річ на світі, дякую за розуміння. Приходьте на наступний концерт Тараса Чубая у Салі Ангун. Я думаю, ви не проти, так? Прекрасно, музиканти відчули, давайте ще раз усім музикальним дітей. За те, що тут є звук і за те, що сюди прийшла така прекрасна публіка. Це правда, що у нас за 10-15 хвилин розпочнеться та музика, яка, думаю, вам не сподобається. Тим не менш, концепція діяльності клубу «Салі-Ангун» – це будинок музичної культури, тому тут будь-яка музика має право на існування. Ще раз дякую вам і побачимося, я думаю, на наступному концерті Тараса Чубая у клубу «Салі-Ангун». Дякую ще раз. На все добре.